Політика UA на каналі Рада. Будемо говорити про підсумки 23-х літніх дефлімпійських ігор. Нашим гостем є уповноважений президент України із прав людей з інвалідністю, президент Національного комітету спорту інвалідів України Валерій Сушкевич. Пане Валерію, вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отже, українська збірна посіла друге загальне місце в іграх, в дефлімпійських іграх, що відбулися буквально нещодавно в Туреччині, і отримала 99 нагород. 21 медаль, 36 срібних і 42 бронзових нагороди. Тобто, надзвичайно велика кількість медалей. І хочу нагадати, що у порівнянні із 2013 роком ця кількість значно збільшилася. Можу вам сказати, що дійсно динаміка залишається і в паралімпійських, і дефлімпійських напрямках постійною, потужною. Це не просто, знаєте, от коли є стереотип того, що паралімпійці завжди виграють і показують високі результати, в тому числі і дефлімпійці. Дефлімпійці на цей раз показали просто феноменальний результат. Якось складається відчуття і враження, що це занадто просто і легко. От, і оця легкість і стереотип цієї легкості або традиції перемог, за ними не видно тої важкої, надзвичайно важкої, складної, кропіткої, відповідальної роботи, яку здійснюють наші спортсмени, тренери, фахівці, команда менеджерів. Тому радію, безумовно, з того, що ми показали такий потужний результат. Але ще раз підкреслюю, що це величезна, кропітка, потужна робота всіх тих, хто причетний до цієї перемоги. Пане Валерію, якщо загалом говорити про спортивні рухи в країні, в світі, то існує на сьогодні олімпійські, паралімпійські і дефлімпійські рухи. От, власне, в чому різниця полягає між паралімпійським і дефлімпійським рухами? Паралімпійський рух – це спорт людей з інвалідністю, з враженнями зору, порушеннями опорно-рухового апарату і порушенням інтелекту. А якщо брати дефлімпійський рух, то це світовий спортивний рух, який має по відношенню до спортсменів, які мають ураження слуху. І в цьому їх різниця. Обидва рухи співпрацюють з міжнародним олімпійським рухом. І, в принципі, знаєте, час від часу виникає така ситуація. Часто ці рухи комунікують, зближуються, віддалюються. Тут багато суб'єктивних і об'єктивних чинників, але мені було цікаво, коли президент міжнародного дефлімпійського руху, який узнав, що в вересні місяці буде Генеральна асамблея міжнародного паралімпійського комітету, у вересні місяці буде, і там буде звітно-виборча Генеральна асамблея, де будуть перебиратись президент міжнародного паралімпійського комітету, він попросив мого сприяння, щоб попасти на Генеральну асамблею, якось наблизитись і дефлімпійському руху, і паралімпійському. От, і я це обов'язково зроблю з точки зору того, що ці два рухи повинні бути якось комунікувати і поєднувати свої зусилля. Крім того, є досвід, який, я вважаю, сьогодні дефлімпійському руху треба взяти у паралімпійців, у паралімпійського руху, тому що, ну, скажімо так, все-таки рівень проведення дефлімпійських ігор, а я це бачу наочно, і мої менеджери бачили це, і працювали і там, все-таки нижчий з точки зору організаційних засад, виконання регламенту, питань, пов'язаних з менеджментом ігор і так далі, так далі. Тому, якщо порівнювати по часу, скільки тривають паралімпійські ігри і скільки дефлімпійські. А чому тоді, чим зумовлено, що рівень організації трохи гірший? Знаєте, трохи це питання досвіду, питання, скажімо так, соціальної ізоляції, ізольованості світу, так званого світу глухих, від чуючих. Я можу сказати, якщо говорити про олімпійські і паралімпійські рухи, то паралімпійський рух брав досвід світового олімпійського руху, і рівень комунікації був нормальний, тому що суб'єкти паралімпійського руху, вони не мають інформаційну бар'єру. Якщо говорити про дефлімпійців, якщо говорити про світ глухих, то, знаєте, практично в кожній країні є спільнота, яка певним чином, вона дистанційована, маючи вади, пов'язані з слухом, дистанційована від світу чуючих.
Тобто така ситуація не лише в Україні? А, безумовно. Питання в тому, чим цивілізованіша країна, суспільство, тим більше люди з ураженням слуху, вони долають ці бар'єри, вони інституційно з боку влади тої чи іншої цивілізованої чи нецивілізованої країни прибирають ці інформаційні і соціальні бар'єри. І тоді світ глухих, світ тих людей, які мають ураження слуху, він більш інтегрований в загальне суспільство. І в цьому є, в принципі, забезпечення прав людини з ураженням слуху. А як ви оцінюєте в нинішні вітчизняні умови, в яких живуть вітчизняні глухі люди, українці? Ми сьогодні пострадянська держава. І в радянському суспільстві взагалі домінанту відношення до людини з інвалідністю, будь-якої людини, і з ураженням зору, з ураженням опорно-рухового апарату, інших уражень, це дистанціювання і це соціальна ізоляція цих людей від суспільства, щоб вони картинку радянського благополуччя не портили. Якщо говорити про людей з вадами слуху, то тут особливий був рівень соціальної ізоляції. Було, безумовно, є така інституція громадська, яка і зараз працює, це Українське товариство глухих. І оця країна глухих всередині загальної країни завжди була. І ми, як пострадянська держава, ми ці атавізми радянського сприйняття людини, яка має ураження слуху, ми перенесли, вибачте, скажу в лапках, успішно в наше суспільство. Питання в тому, що сьогодні, безумовно, і українська влада, і активісти, і ті громадські організації, які працюють на те, щоб відбулася адаптація і соціалізація людини, яка має ураження слуху, ми над цим працюємо менше, більше, але я вважаю, що сьогодні зроблені суттєві кроки по інтеграції світу глухих в загальне суспільство. Хоча ми дуже ще далекі від того, щоб почути нечуючого. Якщо пам'ятаєте, бачили всі, хто цікавився цим питанням, коли ми проводжали українських дефлімпійців туди, в Туреччину, на 23-ю дефлімпіаду, то головний такий девіз цих проводів був якраз не по спорту, а почути нечуючого. І більше того, я хочу вам сказати, що сама дефлімпіада, вона мала свій слоган, дуже цікавий. Він звучав так: «Мій голос – спорт». Тобто сьогодні міжнародний дефлімпійський рух і спільнота нечуючих, вона розуміє і сприймає, і вже визнала, що спорт є промоутером того, щоб світ чуючих почув тих людей, які не чують, через спорт, через того бачення, що ця людина, незважаючи на вади слуху, незважаючи на порушення слуху, вона здібна, вона здатна бути повносправним громадянином своєї країни. Більше того, вона може сьогодні прославити свою країну. Вона може визначити. Показали ці люди феноменальний результат. Я на початку програми сказала 99 нагород. В комітеті, в Національному комітеті спорту інвалідів кажуть, що ці ігри були одні із найскладніших ігор в історії українського спорту людей з інвалідністю. Я саме так думаю, і я був, якщо не помиляюсь, на 13 іграх паралімпійських і дефлімпійських, був на минулій дефлімпіаді на 22-й. І хочу сказати, на жаль, це була одна, ну, мабуть, все-таки найскладніша дефлімпіада за всю історію участі України в дефлімпійських іграх, навіть якщо брати і паралімпійські ігри. Багато чинників суб'єктивних і об'єктивних. До об'єктивних я відніс би те, що міжнародний дефлімпійський рух, міжнародний менеджмент дефлімпійського руху все-таки має, ну, невеликий досвід того, як організувати ці ігри. Хоча можу сказати, наприклад, позаминулі ігри в Тайпеї, вони були просто видатними.
Це ще залежить від країни, це залежить від менеджменту самого Міжнародного дефлімпійського комітету і менеджменту оргкомітету. На цей раз він був дуже слабкий, а контролю з боку Міжнародного дефлімпійського комітету, до речі, який очолює президент Валерій Рухлядів, він з Росії, ну, вони не змогли зробити відповідні варіанти реалізації тих чинників, які могли б зробити достатній рівень, я не кажу найкращий, достатній рівень для того, щоб ігри відбулися на високому рівні. Починаючи від... Це і від країни залежало? Без умов. Від Туреччини, де відбувалося це? Туреччина мала 4 роки на те, щоб підготуватись до Дефлімпіади. І, розумієте, тут питання навіть не в тому, що торкається спортивних споруд, спортивних арен. Насамперед, проблеми були з менеджментом, з організацією, з комунікацією, інформаційністю. Ну, практично все те, що торкається, починаючи від харчування, закінчуючи транспортом і просто виконанням правил змагань. Організації, ну, наприклад, такий є в багатьох видах спорту чинник, як жеребкування учасників. От, наприклад, в тенісі жеребкування тривало з 10 години ранку до 19 години вечора. Це абсолютно парадокс, і просто організатори не вміли зробити нормальний і регламентний, відповідно до правил Міжнародної федерації настільного тенісу, жеребкування. Я не кажу вже про інші питання, і про них варто, мабуть, сказати. Це те, що, ну, скажімо, протекціонізм суддів і упереджене ставлення, несправедливе ставлення суддів до учасників змагань, зокрема, до України. І, а чим би це ви пояснили? Ну, по-перше, пояснив би так, що Турція претендувала на одне з призових місць, вони хотіли зайняти третє місце, і, вибачте, тягнули турецьких спортсменів, як тільки могли. До цього долучилися ще й російські судді, яких досить багато в системі міжнародного дефлімпійського. Тобто політика відчувалася на цих змаганнях? Ви знаєте, я не називаю це політикою. Є таке поняття, воно в англомовній транскрипції звучить «fair play» – справедлива гра. Справедливої гри було замало на турецькій дефлімпіаді, і про це треба сказати. І якщо казати про українську команду, то, ви знаєте, взагалі і в паралімпійському русі всі звертають увагу, що Україна стає домінуючою. Україна, вона є лідер, країна-лідер в міжнародному спортивному русі людей з інвалідністю. Дивіться, зверніть увагу. От як пояснити оцей феномен, пане Валерію? Ви знаєте, це питання, воно постійно звучить і після паралімпіади, дефлімпіади. Я хочу сказати, що в нашій країні ми створили, наша команда, команда, в тому числі урядовці, які об'єднані метою, ми створили систему фізичної культури спорту людей з інвалідністю і потужний менеджмент. Ми дуже ретельно відпрацьовуємо всі питання, в тому числі проблемні, і знаходимо рішення. І ця команда, я вважаю, головний чинник, додаючи до цього те, що ми зуміли добитись розуміння уряду України, президента України, Верховної Ради, от розуміння суб'єктів державної влади в комунікації з лідерами нашого національного руху спорту людей з інвалідністю, поєднання дало можливість зробити систему, забезпечити системність вирішення цих питань і поєднання зусиль держави і громадянського суспільства. Оце все ці чинники дають можливість досягти результату. Безумовно, я не можу не сказати про те, що людина з інвалідністю, яка в нашому суспільстві має рівень, все-таки рівень дискримінації і порушення прав, і ця людина, якій дають можливість в спорті себе реалізувати і показати, на що вона здатна, це також той феномен, який працює в тому, що торкається досягнень України. Хоча це не єдиний феномен, тому що давайте візьмемо тоді будь-яку пострадянську країну, ну, давайте візьмемо Молдавію, Білорусь, да? Інші країни пострадянські. Ну, цей же феномен також працює з точки зору, ну, скажімо, то вони, що теж вони мають відповідний рівень соціальної ізоляції і порушення їхніх прав. Але у нас багато чинників об'єднались в роботі Національного комітету спорту людей з інвалідністю, і ми змогли, ще раз повторю,
добитись розуміння багатьох суб'єктів української влади. Оцей позитивний досвід, можливо, можна було би перенести і на олімпійських наступних українських чемпіонів. Адже сьогодні, наприклад, низькі результати в цьому напрямку, в цьому русі, пояснюють в українському суспільстві, немає там спеціальних спортивних майданчиків, не виділяє держава гроші на підготовку спортсменів, а паралімпійці просто творять чудеса на змаганнях. Як ви поясните оцю спортивну інфраструктуру, яка ситуація сьогодні з нею в Україні? Знаєте, я особливо на вашому каналі, я дозволю сказати собі на нашому каналі, тому що традиційно ви пам'ятаєте про те, що Сушкевич був народним депутатом України. Головою комітету Верховної Ради. Я майже 17 років пропрацював в цій інституції. Можемо сказати, що кожного 2-3 місяці мені багато листів приносять в адміністрацію президента з Верховної Ради, де написано «Народному депутату Сушкевичу». До цих пір загал людей з інвалідністю не вірить про те, що я не народний депутат, і ці листи приходять мені з Верховної Ради в адміністрацію президента, де я працюю повноважним президента з прав людей з інвалідністю. Ви знаєте, я хочу сказати про те, що все те, що торкається, скажімо, успіхів паралімпійців і дефлімпійців, воно інколи виглядає, що кажуть, що там створені, може, якісь штучні умови, чи більше фінансування. Я хотів би звернути увагу, що зараз інколи виникає ситуація, що коли багато призових коштів отримують наші паралімпійці, дефлімпійці, і це виглядає великим обсягом значного фінансування, то фінансування у нас, учбово-тренувальні роботи, спортивні роботи, воно або однакове з олімпійцями, або нижче, суттєво нижче. Особливо, наприклад, закордонні наші учбово-тренувальні збори, у нас вони мінімальні. Олімпійців їх багато. І не тому, що це погано, що вони тренуються за кордоном, а тому, що ми дуже-дуже маємо багато проблем, пов'язаних з тим, що треба вирішити проблеми людей з інвалідністю тут. Ми завжди дуже економимо і рахуємо ці кошти. Дуже. Тому що це є загал проблем людей з інвалідністю, де треба пам'ятати, що є спорт, є фізкультурно-спортивна реабілітація, а є загально-соціальні проблеми людей з інвалідністю. Але я хотів би просити, користуючись нагодою, бути на нашому каналі, щоб наступний бюджет, який зараз твориться, щоб не забули про те, що українські паралімпійці, українські дефлімпійці, спортсмени України з інвалідністю можуть і будуть показувати феноменальні результати, якщо буде підтримка наших народних депутатів, Верховної Ради, уряду України, а президент постійно підтримує нас в цьому. Пане Валерію. І це, до речі, суттєвий і значимий чинник в тому, щоб вирішити всі інші соціальні і правові проблеми людей з інвалідністю в Україні. Якщо ми вже говоримо про бюджет, яка сума коштів протягом цього року була виділена і наскільки його потрібно збільшити суттєво? Ви знаєте, я хочу вам сказати, що зараз цифру не назву. Цифра в мільйонах? Так, безумовно. Я вам скажу, для того, щоб привести біля 80, понад 80 учбово-тренувальних зборів для українських дефлімпійців, я беру тільки цього, то було потрачено 15 639 000 на підготовку в цьому році для того, щоб забезпечити підготовку нашої української збірної. І цей результат, він був зроблений. Можу вам сказати, що зараз, якраз буквально позавчора, я готував разом з колегами пропозиції до державного бюджету. Там, наприклад, не вистачає на цей момент нам на наступний рік в тих показниках бюджету десь 53 мільйони нам не вистачає для того, щоб забезпечити підготовку. А наступною весною відбудуться зимові паралімпійські ігри. Немає дерева, хочеться постукати, але, повірте, ми сьогодні можемо показати наступною весною потужний український результат там, в Кореї, де будуть змагатися дуже багато країн на зимовій паралімпіаді. Ми сьогодні лідери в лижних видах спорту, в біатлоні, причому безспірні лідери. І команда дуже готується, але дефіцит коштів, безумовно, є. Відчувається. Він постійно відчувається. До речі,
Я буду вдячний, якщо наші соціальні відповідальні бізнесмени, соціальний відповідальний бізнес якось підтримує нас спонсорськими коштами, тому що є проблеми з коштами, і ми дуже-дуже переживаємо і шукаємо можливість додаткового фінансування. Пане Валерію, от стосовно призового фонду, які призи отримали наша українська збірна, учасники Дефлімпійських ігор? Да, значить, ну, можемо сказати, що за перше місце кожен, хто отримав золото, 48 тисяч доларів. За друге місце, да, 32 тисячі доларів. І за третє – 20 тисяч доларів. Це те, що отримують наші дефлімпійці. Причому я звертаю увагу, що призові за медалі зростають, щоб урівнятися з олімпійцями. Поки що ми маємо набагато менше призових для українського паралімпійця, дефлімпійця, ніж у олімпійських чемпіонів і призерів. Але кожного року є домовленість, це прийняв рішення прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, що ми будемо підвищувати рівень забезпечення призового фонду на 20%. Так от, дефлімпійці отримують на 20% більше, ніж паралімпійці в вересні місяці минулого року. У Ріо. Да, у Ріо, Рио-де-Жанейро. Да. Так. А ми говорили про те, що девіз, з якою команда українська їхала на ці змагання, почути не чуючого. Щось змінилося? Знаєте, воно міняється і буде мінятися. І хочу вам сказати, що в цьому контексті це дуже непроста і складна робота. І я повторюю, що спорт і в тому числі досягнення наших дефлімпійців, вони працюють на те, щоб українське суспільство, українська влада все-таки змогла почути нечуюче. Тут цікава філософія. Хто глухий? Чи ті, хто не чує? Чи ті, хто не чує, не чуючи? Проблем глухих. І він фактично глухий. Тобто і суспільство, і українська влада, на мою думку, більш глухі, ніж ті, хто реально не чує. Слухом. Тому що чути треба і вас, і мене. І от того глухого, який зараз дивиться на нас з екрану і не чує, про що ми з вами говоримо. І це суттєвий чинник, який треба вирішити. До речі, хочу вам сказати, що в Верховній Раді знаходиться законопроект 1393, який розроблений разом зі мною на виконання національної стратегії в сфері прав людини. Законопроект, який поступив у Верховну Раду, який вирішує дуже багато питань контролю за того, що торкає здійснення телекомпанії мовного телебачення. Безбар'єрне телебачення. Інформаційні бар'єри, щоб прибрати. Цей законопроект, він дуже хороший, він цілком відповідає Конвенції ООН про права людей з інвалідністю. На жаль, профільний комітет Верховної Ради відправив його на допрацювання. Я не можу не скористатись нагодою і не просити народних депутатів, вони зараз відпусті, вони зараз відпочивають, але мені хочеться вірити, що телеканал «Рада» дивляться наші народні депутати і зараз. І просити, навіть щоб все-таки, щоб вони все-таки повернулись до цього питання і прийняли рішення, які зламають інформаційні бар'єри по відношенню до нечуючої людини. Ну, принаймні, хочеться вірити в те, що нас сьогодні почують, про те, що ми сьогодні говорили під час ефіру. Я сподіваюся, і в тому числі буду дуже-дуже радий від того, якщо на вашому телеканалі з'явиться перекладач жестової мови. Це суттєвий чинник і значимий чинник, особливо в контексті того, що ви особливий канал, канал, який працює у законодавчому полі і дає розуміння цього законодавчого поля для пересічних громадян України, а серед них є ті, хто не чує. Це цікава ідея, будемо намагатися вирішити її разом із нашими народними депутатами, з представниками влади. Дякую вам за розмову. Валерій Сушкевич, уповноважений президент України з прав людей з інвалідністю, президент Національного комітету спорту інвалідів України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся і далі на парламентському. Побачимось.